Добрий день, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Починається наша найкраща у світі передача «Казки Лірника Сашка». Тож для вас цікавенна казочка сьогодні називається «Мисливець і відьма». О, жив колись коло одного лісу та добрий мисливець. Та такий, що на полювання ходив і завжди серед літа, серед зими, завжди з полюванням, завжди із полюваним звіром був. Вовків там, ведмедів валив, кабанів. Ну, дуже була така, удача в нього була, і багатий він був. І хату мав добру, хазяйство всяке таке, і з того мисливства жив. Але якось одного разу серед зими пішов той мисливець на полювання. Лука свого взяв із стрілами гарними. Та й іде, та й сліди шукає сюди-туди. І як на те, ну щось перший раз, мабуть, в житті таке щось, нічого не може полювати. Ніби сліди є, виходить, знову немає. Ні ведмедя, ні вовка, ні кабана, ні оленя, ні лося, ніхто йому не трапляється. Хоч би на сміх якась чи білочка, чи що-небудь. Як же ж так може бути, що пішов полювати і нічого не може додому принести. То ж і виклик професійній честі і гідності. Вже він не щувся, як він вже на серед того лісу зайшов і все по тим слідам ходить, сердиться. Вже пора й додому вертати, але що ж він без нічого піде. Коли там щось прицілився, ніби там якась чи косулька, чи що він прицілився, вона в кущики. Він за нею, за нею, за нею, за нею. І так забрів такий густезний ліс. Уже й стемніло, вже й віхола зірвалася. Вже йому пора й додому вертатися, коли гульк, а назад нього і сліду немає. Коли це із-за дуба, та виходить страшна баба. Без зуба та шамка до нього, що, каже хлопче, заблудився. Каже, заблудився, матінко, а хоч з лісу вийти? Та, каже, хотів би вийти. Ну, каже, я тебе виведу. Але нічого в цьому світі так дарма не відбувається. За це, що я тебе із лісу виведу, ти віддаси мені те, що в тебе вдома з'явилося, про що ти не знаєш. Сів мисливець, подумав, що я таке, ніби все вдома знаю. Може, якесь там, що деться, там, чи яєчко, чи може телятко якесь народилося. Ну, то мені за те, що я врятуюся, не шкода, добре, каже. Добре, пані матко, я то віддам. Ну, вона і каже, гляди, те, що в тебе вдома з'явилося, принесеш до мене через 16 років. І принесеш прямо до цього дуба. Дорогу ти вже не забудеш, вона буде назначена. Подумав, добре, матінко, хай буде так, через 16, так, через 16. Бере вона за руку, виходять з хати, дивиться. Була зима, а теперечки літо буяє, цвітне все квіт. Як то може бути? Вона засміялася. Поки ти в мене гостював, то вже більше як півроку пройшло. Там же вдома, як же попаду? А ось каже, іди, от де будуть білі камінці лежати, ото по ним і йди. І прямо вийдеш додому, по тим же камінцям мені принесеш те, що обіцяв. Та гляди, каже, обіцянки дотримай, бо біда буде, сам згинеш і вся родина згине. Тут уже він перелякався, зрозумів, що це не просто баба, а відьма лісова. Та що поробиш? Пообіцяв, то пообіцяв. Пішов по тим білим камінчикам і так-таки вийшов на знайомий, до знайомих місць, а там уже і до хати добираються. Заходить в хату, а жінка на шию кидається, чоловіче, де ти стільки був? Боже, ми вже ж тебе і поховали, вже виплакали за тобою. А він місця не знаходить. А що? Що без мене було? Та як що було? Каже, поки тебе не було, ти ж півроку тебе не було, а я вже ж вагітна була, та я синочка народила. Божечки мій! Оце ж він і не знав про це, обдурили його відьма, козла. Він сина пообіцяв цій відьмі віддати. Та що робити вже? В обіцянку треба виконувати. Літа йдуть, синок підростає. Та такий гарний хлопець виріс. Батько всьому навчив, що сам знає, що вміє. Але минає сину 16 років, і батько й каже, оце, синку, я тобі не розказував, а зараз вже розкажу. Так і так було. 16 років тому я пішов в ліс взимку, заблудився, і там мене застала ніч і холода. І мене впіймала лісова відьма, і за те, що мене з лісу випустила, я їй пообіцяв, що віддам те, що я вдома не знаю. А вдома ти в мене народився.
то я мусив тебе пообіцяти, навіть не знаючи. А як я тебе не відправлю, то і я помру, і вся наша родина, і брати, і сестри, і мама твоя. Хоч не хоч, синку, треба йти. Та, синок, каже, тату, не бійтеся, я вже доросла, за себе постояти можу. Всяк так у тої відьми побуду, та й додому повернуся. І брав його батько, гарно вдягнув, дав свою зброю, лук, стріли. Ну, іди, синку, перехрестив його. Ось, каже, іди по цим білим камінчикам, так туди вийдеш. Іде той хлопець вже, довго добирається, там ліс такий густий, темний, аби не ці камінчики, то сам би заблудився. І виходить по цим камінчикам, а там за дубом такий великий, як загорожа, такі тички стирчать, щось світиться на них. Він туди підходить, дивиться, а то не ліхтарі світяться, а черепи людські. А в них прямо очі сяють вогнем. Хоч йому страшно, але заходить. Тут такий будинок, палац такий, і виходить на ганок баба ця страшна. Каже, я вже тебе давно чекаю, будеш тепер мені служити. Дам я тобі 3 служби. Як їх зробиш, то я тебе відпущу. А не зробиш, до віку в мене залишишся, і твоя голова буде там стриміти, як у інших, на кілкові. Ну, добре, каже пані матко, я від роботи не тікаю, давайте, кажіть, що маю зробити. А робота, каже, проста. Ось за мною, там, за ярочком, за моїм обістям, та ліс густий. Оце ти його за одну ніч вирубай, та зроби поле, та засій його, та щоб урожай зійшов, збери зерно, перемели, та спечи мені хліб на завтра. Принесеш? Добре. Не принесеш? Тут залишишся. Пішов бідний хлопець, подивився на той ліс, сів та й журиться, Боже, як же мені доведеться тут пропадати. Коли чує, хтось його гукає, оглядається, а до нього дівчина підходить, та така красива, він, Боже, він в тому селі, де вже ніколи такої не бачив. Вона каже, хлопче, ти звідки тут взявся, чого ти плачеш? Так і так, каже, я от син мисливський, та мене віддали в службу до цієї відьми, та доведеться пропадати. Каже, вона, не доведеться тобі пропадати, ти гарний, молодий. Скажи мені, чи я тобі сподобалась? Та каже, так, я такої гарної дівчини не бачив. Так, знай, що я дочка цієї відьми і теж чарівниця. Я тобі допоможу, але за це ти пообіцяєш, що на мені одружишся. Та каже, чому? Я б і так на тобі одружився, ти така гарна. Ну то добре, що тобі наказали зробити? Так і так, каже, ось оцей ліс виробити, поле зробити, засіяти, щоб завтра урожай був, та зібрати, та пшеницю, та хліб спекти, та й відьмі віддати. Ну, каже, не переживай, ляюся спати, до ранку все буде. Ну, як так вклався на соломі, а вона вийшла в долоні, плеснула, тут же збігалися слуг всяких звірів лісових, кого хоч. Вона каже, оце зараз ліс корчуйте, поле робіть, пшеницю сійте, до ранку урожай зберіть, борошно намоліть, принесіть мені, щоб я встигла хліб спекти. Все те швидко робиться. Надранок принесли і борошно, вона замісила, хліб спекла в печі, та виносять хлопця. Він прокинувся, а вже на рушничковий хліб лежить. Ага, він від матці заніс. Вона хліб скуштувала, та правдивий, подивилася, ліса нема, поле є. Да, каже, зробив добре. А ну, лишень, тепер тобі друга задача. Ось, каже, бачиш, за цим полем уже гора. То ти цю гору розкопай за одну ніч, щоб туди річка текла, і щоб там причали були, і кораблі були, і торжище було. Де ж то таку тяжку роботу зробити? Пішов він на край того поля, сів та й знов журиться. Коли знов дівчина до нього підходить, а що, каже, це раз нагадала? Та, каже, так і так оцю гору знести, річку провести, причали, щоб торжище було, кораблі підходили. Каже, це ми зробимо, лягаюся на сіні краще спати. Клався він спати, вона в долоні плеснула, тут же слуги назбігалися, звірів всякі кого завгодно. Вона каже, зараз же гору розкопуйте, річку пускайте, кораблі тут ставте, торжище. До ранку все готово. Приходить відьмака, дивиться, хлопець спить, а все готове. Каже, якби то знати, хто тобі допомагає. Сам ти робиш? Та сам, каже. Сам чудується, дивується, як то сталося. Ну, добре, каже відьмака, ще останнє зробиш, додому підеш. Оце, каже, впіймай мені золоторого оленя. О, і приведеш до мене, тоді відпущу. Пішла. Ну, хлопець думає, який такий, десь в цьому лісі водиться, в полюю. Коли йде дівчина, що загадала? Так, це простіше оленя золоторого впіймати. Каже дівчина, таких оленів тут і не водиться, і я тобі не поможу. Але лишень, знаєш, от що зробимо. Давай впіймаємо звичайного оленя, а роги я йому золоті зроблю. І зняла з себе каблучки, всякі намисто, яке в неї золото було. Плеснула в долоні, слуги назбігалися. Ану, каже, оленя мені приведіть. Ті шатнулися по лісу, тягнуть того.
А зараз, каже, це золото розтопіть і обіліть йому роги золотом. Тут таке те зробили, золотом облили. Вона каже, ти цього оленя веди, тільки такою покажи здалеку, близько не підводь, щоб вона не побачила, що це ми її обдурили, що роги не щирого золота, а тільки зверху позолочені. На ранок веде він того оленя. Ось, каже, дивіться, пані матко спіймав. Ну, вона дивується, оце то молодець попався. Ну, добре, за таку службу я тебе відпускаю. Наказала, ворота відчинилися, іди собі. Він пішов, коли дівчина його наздоганяє. Ну, каже, хлопче, тепер давай швиденько вибиратися, бо зараз вона за нами погониться. Коли ця відьмака до того оленя, і обдурили, обдурили. Та женеться за ними догнати, хоче зубами залізними клацає. Дівчина взяла гребінець із волосся, кинула назад себе. І такий густий ліс став, що відьмака через нього не продереться. Поки вона ті дерева ламала, валила, вони вже далеко відбігли. Знов за ними біжить. Дівчина тоді з кишені камінець дістала, кинула назад себе, і гора височезна насипалась. Поки відьмака через ту гору перебиралася, отут же до краю лісу добіжать. Знов їх доганяє. Тоді дівчина з кишені хусточку витягнула, кинула назад себе. І таке море утворилося, озеро, що відьмака кинулася перебігати, та й втопилася там. Добралися вони додому з тим хлопцем, повінчалися, та й живуть щасливо. Вам казочка, а нам з котиком бублички в язочка. З цим же лишайтеся здорові. До побачення.